Вітаю, Олена. Ну, як можете бачити, за моєю спиною, що досі відбувається ця акція, і говорять, що будуть стояти тут до поки законопроекти 3993, а також 3853 пункт 1 та 2 не будуть вже нарешті виконані та прийняті на їхню користь, а саме спрощення системи оподаткування для підприємців, тому що пройшли вони не просто так, вони легальні підприємці, які мають малесенький свій бізнес, і які працюють на державу і платять також кошти і податки від своїх продажів. А нова система законопроект, який був прийнятий восени минулого року, в дію, який буде вступати з 1 січня 2021 року, фактично не дає їм права на те, щоб вони могли заробляти. Тому що з 2021 року, саме з 1 січня, ті, хто мають категорію підприємці другу та четверту, змушені будуть платити податки в державу і фіксувати ці податки в касових апаратах, яких утримані, яких коштує грошей, а також фактично програма, яка все ж таки, за якою працює цей касовий апарат, вона не безкоштовна також. Загалом хочу, щоб аби ви самі на власні вуха послухали, що ж говорять підприємці, які прийшли сьогодні на цю акцію. Прошу пряму мову. Мы тут за несколько законопроектов, во-первых, приехали, да, это 3853, ну, от первый или второй, которые оставят упрощенную систему налогообложения, то есть, ну, и позволят нам спокойно работать раньше, ну, дальше, вернее, как мы раньше работали. И 3993 законопроект, да, который вернет книгу облику доходов, вот эту, которая, ну, все время, всю жизнь служила нам как подтверждение наших доходов, теперь ее убрали, и как мы должны вести учет, нам, ну, никто не говорит, сказали в довольной форме, но в довольной форме это очень расплывчато. Мы есть официальные ФОПы, мы платим все налоги в бюджет. Если нам ставят фиксальные кассовые аппараты, это несет за собой финансовое наложение на наш. И мы не сможем, мы не вытянем, мы не олигархи, не миллионеры, мы зарабатываем не настолько много. И мы не сможем, мы не потянем. И очень большие штрафы ввели за все. И мы как, ну, мы ответственны своим квартирами, машинами, что у кого есть, мы несем материальную ответственность. И это никто не захочет. Хочу сказати, що приїхали сюди підприємці з усіх регіонів нашої країни, а також з усіх областей. Фактично бачили людей з Миколаєва, Чернігова, з Київської області. Також багато з міст київських поприїжджало, прилеглих до Києва. І вони зібралися тут і говорять, що якщо законопроекти на їхню користь не будуть прийняті, фактично, аби облегшити їм їх ведення їхнього малого бізнесу, вони тут будуть стояти і надалі. Далі будуть сьогодні тут ночувати, вже собі облаштували такий пункт відпочинку, де можна випити чаю або ж перекусити для своїх підприємців, які тут зібралися з організаторами, так би мовити, цієї акції загалом. І кажуть, звичайно, що просять вже ж якнайшвидше все ж таки прийняти ці законопроекти, про які було сказано раніше, тому що завтра обіцяють, що прийдуть ще більше підприємців, які будуть стояти тут і просити, і вимагати полегшення ведення бізнесу для таких малих підприємств, аби вони мали право взагалі жити і існувати. Такі новини, передаю вам слово.